І ставок, і млинок, і вишневий садок, ще й медовірхова бочечка. Мабуть, це одвічна мрія кожного українця. Саме про цю мрію цьогоріч нагадали жителям нашого району клубні працівники Ківерцівщини. Березовий місточок, декоративний курінь, квіти на пеньочках, шапкасті, гриби. Ось таку мальовничу картину побачили на подвір'ї Муравищенського будинку культури. Цей рукотворний куточок – визначна сільська пам'ятка. Сюди приходять, щоб відпочити, сфотографуватись на пам'ять, приводять подивитися гостей з інших сіл і містечок. Як у казці, так і на подвір'ї клубу села Човниця, малій батьківщині всесвітньо відомого математика Кравчука. Ось акуратно пофарбований віз, у якому мандрує клумба з чорнобривцями, поряд плетена огорожа із старими глечиками на кілочках, лебеді у ставочку, на стовпі гніздо з лелекою і лелеченям, березовий місток, зруб криниці із журавлем, дерев'яне відерце. Скрізь ростуть чорнобривці, петунії, морозець, бордюри побілені. І сама будівля, в якій розмістився клуб і бібліотека, мов писанка, всередині затишок і порядок. Незвичні феєричні композиції і декор прикрашають величезне подвір'я клубу села Домашів. Сам заклад культури схожий на селянську хату. Дизайн подвір'я, затишок, що панує у приміщенні, дивують своєю вигадкою. Ось божеві сальвії вдягнули чоботи і помандрували у світ. Тут багато квітів. Ростуть на клумбах, у старому кошику, у пеньочку. Навіть є у ночвах. Є на обійсті куль працівників вітряк, якого змайстрував сільський умілець, справжній вулик, щоправда старий, із діючої пасіки домашівського пасічника, зруб криниці з журавлем, мальовничі гриби з продірявлених домашніх мисок. Thank you.
на подвір'ї клубу села Веснянка облаштували і гарбузовий музейчик, і квіткові клумби, і навіть театр двох ляльок, що особливо тішать дітей та ваблять очі літніх проїжджих. Клубній частині подвір'я таке утнули, що здивували й бувальців, що найперше зробили ставочок. Бо ж як без нього може обійтись село Ставки? Трохи плівки, каміння, води, і ставочок заклюпотів хвилькою. Діти стали пускати на воду кораблики, а дорослі вирішили їм на потіху змайструвати двійко лебедят. О, що тут стало? Лиш продзвонить на перерву дзвінок, як біля лебедят повно дітей весело галасують, спостерігають, як вітер пасе їх від бережка до бережка. Поруч зі ставком – березова хатинка із віконцями та дверцятами. Всім хочеться зайти до хатинки, виглянути у віконце. Але дід з бабою, що сидять біля хати, дозволяють до їх світлички заходити лиш найменшеньким. Тож сюди полюбляють навідуватися батьки з дітьми, дідусі з онуками і, звичайно ж, дорослі, молоді діти не обминуть нагоди зробити у цій місцині фото на згадку. Цьогоріч у Жидичині зробили євроремонт приміщень. Побілили, пофарбували, вставили євровікна, перекривають дах. Буде і сучасна огорожа навколо круглого закладу. В Озерцях стару розвалюху годі впізнати. Тепер це європейський заклад культури з власним автономним опаленням, євровікнами, килимами, виготовленими за спеціальними замовленнями, лавками, красивими шторами та сценічним одягом. У холі виставка вишиваних виробів сільських майстринь, є куточок старовини. Клубний заклад села Озерце збудовано в мальовничому місці, є тут старі ялини, гарна загорожа і симпатична алейка, обнесена низеньким парканчиком, обсіяна чорнобривцями. Хто б не йшов повз сільський клуб бібліотеку, мимоволі поверне на алейку, зайде, як кажуть, на вогник, до добрих людей. Yes. Thank you.
працівників, нові проекти ландшафтного дизайну. Це і павичі із очерет, і дивовижні комахи із квітів, і альпійські гірки із використаних пластикових пляшок, і багато-багато іншої дивовижі. А далі буде...